У Київському районі по вулиці Тахіаташській, 9, завершується плановий комплекс аварійно-відновлювальних робіт мережі господарсько-побутової каналізації. Працівники Харківводоканалу лагодять трубу діаметром 200 мм на глибині 6 метрів. Из-за длительного срока эксплуатации, она введена в эксплуатацию в 1961 году, произошло разрушение данного участка. Данная сеть отводит стоки от куста близлежащих домов и объектов социальной инфраструктуры. Работы затрудняются глубиной заложения сети, гидрогеологическими условиями, это водонасыщенные грунты. Через це і ускладнюється процес ремонту. По-перше, щоб дістатися пошкодженої ділянки, треба було спорудити спеціальне укріплення, відкачати воду, пояснюють фахівці. В результаті цього для забезпечення безпечних проведення робіт ми применяем металодерев'яне укріплення з устройством і установкою водопониження. Отработали грунт на глибину 1,5-2 метра. Установили, завязали двутавры, металлический каркас разварили, потом зашили доской. И это происходит в течение полторы недели, происходит один ярус, потому что много ручной работы. После того, как мы добрались до нашего трубопровода, выполняется прочистка сети. Після усунення пошкодження на такій глибині, а це більше 6 метрів, акцентують спеціалісти. Таким же чином в зворотному порядку проводиться складний демонтаж укріплення. Це теж забирає багато часу і потребує людських рук. Щодня на об'єкті працюють близько 7-8 одиниць техніки та 2-3 ремонтні бригади. Триватиме заключний етап ще приблизно декілька тижнів. У Харківводоканалі також зазначили, що для запобігання аварійних ситуацій в місті підприємство приділяє багато уваги заміні і ремонту трубопровідних мереж. В этом году уже переложено 3, хотя в прошлом было 2,8. И работы еще продолжаются. Комунальним підприємством «Харківводоканал» цього року також було прочищено 709 кілометрів мереж і відремонтовано в 602 колодця. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Харківські звісті.